Дати буде теж можливість прийняти комунію святу, тому заохочуємо вас до участі в святій літургії і під кінець Божої служби можемо собі займати чергу біля сповідальниці, коли конфесіоналу буде можливість сповіді. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цю святу літургію, мошу святу, відправляємо в інтенції парафії. Завжди це є інтенція, яку кожного тижня священники моляться за своїх парафіян і за всіх живих, померлих, за ті інтенції, які потрібні в парафії. Тому ми також приєднаємося до цих намірів, молімося і за наших священників, за братів, сестри законні, за нашу семінарію, молимося за родину сестри Адріани, Юзефа і Кристини, які лікуються, яких стан здоров'я важкий. І просимо за ці наміри, які маємо в своєму серці, за живих і померлих. Перепросимо Бога за наші гріхи, щоб ми гідно з чистим серцем звершили пресвяту жертву. Сповідаюся, Господу Богу Всемогутньому, і вам, брати і сестри, що безмірно согрішили думкою, словом, Тому благодарю.
ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога. Нехай помили нас всемогутній Бог, відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного. Змилуйся над нами. Господи, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Господи, змилуйся над нами. Господи, всемогутній вічний Боже, допоможи нам так звершити тайну Господніх страстей, щоби ми могли отримати Твоє прощення через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Читання з книги пророка Ісаї. Слухайте мене, острови, вважайте ви далекі народи. Господь покликав мене від утроби, від лона матері моєї, назвав моє ім'я. Зробив уста мої, немов гострий меч, сховав мене у тіні своєї руки. Виробив мене, наче гостру стрілу. Сховав мене у своєму сагайдаці. Господь сказав мені: «Ти слуга мій, у тобі я прославлюся». А я сказав: «Дарма я трудився, на ніщо витрачав силу. Та моє право у Господа, моя зарплата в Бога мого». А тепер, каже Господь, який сотворив мене від утроби на те, щоб я був його слугою, щоб навернув Якова до нього, та щоб зібрав Ізраїля до нього. Бо я прославився в очах Господніх, і Бог мій – моя сила. Він мовив: того мав, що ти слуга мій, щоб відновити потомство Якова, щоб привести назад тих, які спаслися з-поміж Ізраїля. Я вчиню тебе світлом народів, щоб ти став моїм спасінням аж до кінців світу». Слово Боже. Славити буду я Твоє спасіння. Тебе, Господи, покладаю надію, тож хай не буду засоромлений навіки. Ого, своїй праведності врятуй мене, мене визволь. Прихили до мене своє вухо і дай мені спасіння. Будь для мене скелею притулку, в якій завжди я міг би заховатись. Ти наказав мене спасти, бо ти моя скеля і моя сила. Боже мій, з рук грішника мене визволь. Спасіння. Адже
же ти моя надія, Господи. Господь моє уповання від юності моєї. Від лона я на тебе покладався. Ти вивів мене з утроби матері моєї. Мої уста про твою праведність будуть сповіщати, увесь день про твоє спасіння. Боже, ти мене навчав ще за юності моєї, і я досі розповідаю про твої чуда. Воістину кажу вам, що один із вас мене видасть. Учні дивилися один на одного, не здогадуючись, про кого він говорить. Один із учнів, якого любив Ісус, лежав на лоні Ісуса. Тож Симон Петро кивнув йому, щоби запитав, хто це міг би бути, про кого він говорить. Тож, коли той так припав до грудей Ісуса, каже йому: «Господи, хто це?» Ісус відповів: «Це той, кому я умочу шматочок хліба і дам». Умочивши шматочок хліба, він бере і дає Юді Іскаріотському, синові Симона. І тоді після цього шматочка хліба війшов у нього сатана. А Ісус сказав йому: «Що робиш, роби швидше». Ніхто ж з тих, хто був при столі, не зрозумів, до чого він сказав це йому. Адже деякі думали, що оскільки в Юди була скринька на гроші, Ісус сказав йому: «Купи те, що потрібне нам на свято, або щоб дав щось бідне». Отже, взявши той шматочок хліба, він відразу вийшов, а була ніч. А коли він вийшов, Ісус говорить: «Нині прославлений Син людський, і Бог прославлений в ньому. Якщо Бог прославлений в ньому, то і Бог прославить його в собі, і негайно прославить його. Діти, ще трохи я з вами. Будете мене шукати, і як я казав юдеям, куди я іду, ви не можете прийти. Та й вам нині кажу». Каже йому Симон Петро: «Господи, куди ти йдеш?» Ісус йому відповів:
куди я йду, ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше. Каже йому Петро: Господи, чому це я не можу нині піти за тобою? Я душу свою за тебе покладу. Відповідає йому Ісус: Душу свою за мене покладеш? Воістину, воістину кажу тобі, не проспівай півень, як ти відречешся від мене тричі. Це є слово Господнє. Слава тобі, Господи. Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі люди в Христі, брати і сестри, дорогі парафіяни, вельми шановні наші всечесні священники, які служать сповіддю зараз, вельми шановні сьостри законні, кохана мамо, дорогі міністранти, улюблені Божі дітинки. Господи, куди ти йдеш? Святий Петро сьогодні запитує Ісуса Христа. Стільки разів вони чули учні, як Пан Ісус розказував їм про свою місію на цьому світі. Стільки разів чули, як казав Пан Ісус, що Він буде виданий в руки людей, що вони з Ним зроблять, що хочуть, що Він буде мусив померти, буде вбитий і пізніше воскрес. Про все це чули вони 3 роки, скільки ходили з Ісусом Христом. Сьогодні, коли приближається цей момент, святий Петро запитує Пана Ісуса: «Куди ти йдеш, Господи?» Це запитання дуже часто ми ставимо Богові в своєму житті. Куди ти йдеш, Боже, якщо ти мені потрібний? І тут є один такий дрібний, але дуже важливий нюанс. Ми запитуємо Бога, куди йдеш, бо думаємо, що Він залишає нас і йде далі. Відходить від нас і йде до інших. Що Бог від нас відходить. Так людина думає, коли запитує це Ісус. Це запитання нормальне є, коли ми запитуємо людей, куди їдеш, куди йдеш, куди біжиш, куди дивишся, до кого говориш. Тому що людина через ці дії, вона віддаляється від нас. Але кожен з нас на катехезі вчив таку правду віри, що Бог є присутній всюди, на небі і на землі, і в кожній людині, і в кожному творінні. Бог, коли хоче десь пройтися, так скажемо, по-простому, Він не мусить залишати це місце, де зараз знаходиться. Ця людина, вона примушена залишити місце, де перебуває, щоб піти далі. Якщо ми прийшли з дому до костьола, нас вдома немає. Якщо ми з костьола підемо додому, нас вже в костілі не буде. Бо ми люди, бо ми є прив'язані до якогось місця. Але Бог є всюди. І якщо Пан Ісус каже, що я йду кудись там, то це також означає, що я залишаюся з вами. І подивіться на таку правду, кохані в Христі, що Пан Ісус пішов до неба. Після змертвихвстання пройшло 40 день і було в Небовстоп'єні Панське. Але Пан Ісус залишився з нами. Він є під час кожної мші святої,
Ми його приймаємо в комунії святій, в Євхаристії. Ми його приймаємо в молитві. Якщо би Бог відійшов від нас хоч на одну хвилинку, ми би померли. Тому що Бог є Богом життєдайним. Бог є Богом животворящим. Якщо би Бога на якусь мить, на якусь маленьку секунду забракло в нашому житті, ми би перестали дихати, бачити, чути, і на місці наше тіло би почало вмирати. Тільки для того ми живемо, що Бог є присутній в нас. І доказом цього є наша людська душа, яку Господь Бог сотворив, даючи нам життя на цьому світі, створюючи тіло для нас. Людина живе для того, бо має в собі Бога. І навіть ті люди, котрі кажуть, що вони не вірять в Бога, то мусять дуже-дуже сильно задуматись, що вони говорять і чи вони розуміють, що вони кажуть. Невіруюча людина? Хто така невіруюча людина? Невіруюча людина – це та, котра навчилася казати, що Бога немає, але ще не встигла навчитися, що Він є. Оце є невіруюча людина. Якщо ми кажемо, що Бог кудись пішов, то ми повинні розуміти, що Бог залишився з нами. І тому каже таку відповідь Пан Єзус до святого Петра. «Куди я іду, ти не можеш нині зі мною піти, але підеш пізніше». І після смерті, коли святий Петр вже перебуває разом з Паном Ісусом в небі, він може бути так, як Пан Ісус, одновременно для всіх святим заступником, святим покровителем, і так кожен святий, і так ми з вами, брати і сестри, якщо удостоїмося слави святих, будемо могли, так як, наприклад, святий Антоній, бути одновременним помічником для всіх. Я собі не раз задумувався, а як так насправді є? Якщо ми молимося до святого Антонія тут в Городку і просимо його, знайди мені якісь речі, хтось заробив гроші, хтось заробив документи, хтось людину втратив, знайди мені, хтось Бога потеряв, знайди мені Бога, святий Антоній. То як він може і тут, і в іншому місці, і в іншій країні, і в іншому кінці світу помагати людям, які навіть не встигають по черзі про щось його просити? А це є виконання цих слів, які сказав Пан Єзус до святого Петра, пізніше ти підеш за мною і будеш так, як я, одновременно, в один момент, всюди, де будеш потрібний, підеш. Тому сьогодні ми так по-людськи можемо зрозуміти такий факт, що з нами перебувають, наприклад, наші рідні. Ці рідні, які вже відійшли з того світу, ці рідні, які ще є на цьому світі, але десь дуже далеко, вони через свою розмову, через нашу зустріч з ними, а сьогодні через можливість зателефонувати до них, написати їм письмо, вони є присутні з нами. Я цієї присутності такої досвідчував, наприклад, ще будучи в семінарії, це сотні кілометрів від дому. І коли я переглядав ті письма, які мені мама писала, чи бабуся Аделя, я завжди відчував їхню присутність в себе там на місці. Мені дуже часто пригадувались мої рідні,
особливо мама чи бабця, тоді, коли я чув якесь подібне слово, якийсь голос похожий до мами, навіть одного разу, коли ми десь були в якомусь кляшторі і пішли помити руки, то навіть відчув запах мила, такий, який був в нас вдома. І я собі відразу пригадав, то ж у нас в Бедриківцях таке мило було в хаті. І ці знаки, ці моменти, вони уприсутнюють тобі людину. То що допіру Бог, який не мусить бути прив'язаний до письма, до телефона, до цього куска мила, ще до чогось, до фотографії. То що допіру Бог, який без нічого може бути присутній з тобою, брати і сестро, в кожен момент і в кожному місці. Тому Пан Ісус каже сьогодні до нас, ти сьогодні не можеш піти туди, куди йду я. Але колись підеш. І це є запрошення. Будь святим, жий так, щоб ти міг, щоб ти могла дійти до неба. Бо пізніше я буду тебе посилати, каже нам Пан Ісус, всюди, де треба бути моїм посередником, де потрібно допомагати, де бути заступником для тих, хто просить моєї допомоги. Ось ця Божа присутність, така важлива сьогодні для нас, в цей час найближчого приготування до Воскресіння Господнього. Тому що коли ми зустрінемося з Паном Ісусом з мертвих вставлених, нам потрібно буде розуміти, що Він вже ніколи нас не залишить. Що навіть коли піде до неба, пізніше зійшле нам Духа Святого, і Він завжди буде присутній з нами. І такі слова Він скаже, коли буде возноситися на небеса. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Слухаючи опис Юдиної зради, з острахом просімо нашого Господа Бога. Молимося за священників і семінаристів, щоб вони ніколи не віддалилися від Христа, а день у день зростали в Божій милості та апостольській ревності. Запросимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за керівників держав, щоб у своїй праці вони керувалися духом служіння народу, від тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за ворогів і гонителів віри, щоб вони покаялися і навернулися до Христа, тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за подружжя, щоб вони дотримувалися взаємної вірності і вміли прощати одне одному, тебе просимо. Молімося за всіх померлих вірних, щоб Господь простив усі їхні гріхи і благословив прийняти їх до слави святих у Небесному Царстві. Тебе просимо. Молімося за всіх нас, за нашу парафію, за всіх парафію, щоб Господь Бог завжди допомагав нам вірно Йому служити. Тебе просимо. Господи, ти був готовий простити навіть апостолові Юді, коли він визнав свій гріх перед тобою. Просимо тебе, уділи всім нам слабким і немічним свого милосердя і веди їх дорогою віри та любові, котрий живеш і царюєш навіки вічні. За наші гріхи, від життя там.
Моліться, брати і сестри, щоб мою і вашу жертву прийняв Бог Отець Всемогутній. Просимо, Господи, прийми милостиво приношення Твоїх слуг і дай нам, тим, яких Ти вчинив сопричасниками святих дарів, участь в їхній повноті, через Христа Господа Бога нашого. Господь з вами. Дав спасіння усьому світові, який ніхто не може прославляти Твою велич. На Христі звершився суд над світу і засяяла могутність розп'ятого Христа. Тому і ми, Господи, з усіма ангелами та святими прославляємо Тебе з радістю всеваючи. Свят, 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 Господь во всеволод. Боже, джерело всякої святості. Тож освятиці, дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з того всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи тобі подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на ісповіді».
Це велика тайна біди. Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі. Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння. І дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву розпорошену по всій землі. Вдосконалі її в любові разом з нашим папою Франциском, з нашим єпископом Леоном, з єпископом Радославом та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією воскресіння, про наших померлих парафіян та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з того світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас. Дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі Святим Йосифом і Пречистим Обручником, з блаженними апостолами і славними мучениками, зі Святим Станіславом, Святим Антонієм, Святим Станіславом Папчинським, Едмундом Бояновським, Павлом Пустельником, з нашими святими покровителями та ангелами, і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і Христом, Тобі, Боже, Отче Всемогутні, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава, на віки вічні. Просимо нашого небесного Отця, щоб відпустив нам гріхи наші, зберіг нас від злого. Отче наш, що єси на небеса, нехай безпечні від усякого суняття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Господи Ісусе Христе, Твоєю смертю на хресті, Бог Отець примирив небо і землю, просимо Тебе, не зважай на гріхи наші, але на віру своєї церкви і згідно з Твоєю волею благоволим дарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Мир Господній нехай завжди буде з вами і з Духом Твоїм. Передайте один одному знак миру.
сягнет Божий, що бере на себе гріхи світу. Блажені запрошені на вечерю Отця. Господи, я здрайний, щоб ти прийшов по мене. Ласкового Сина не пощадив, але видав Його за нас усіх, щоб ми мали життя вічне. Вінця, їм з неба любов,
Причасниками вічного життя, через Христа Господа Бога нашого. Тут запросимо за спільну молитву, так як сьогодні є вівторок. Будемо молитися ще до Святого Антонія. Запрошуємо вас, щоб ми спільно помолилися перед образом Святого Антонія. І довірили Богу всі наші інтенції, намери цей час присвячення нас самих на завершення Великого посту перед Воскресінням Ісуса Христа, щоб ми могли вповні бути учасниками через це тріпіум пасхальне, учасниками Воскреслого Христа, щоб подбали теж про наших хворих, про наших рідних, близьких, знайомих, щоб ми не були байдужими до тих, які би хотіли прийняти комунію святу, бути на мші святі, щоб цим людям теж ми могли послужити. І за цілу нашу парафію, за живих і померлих, спільно молімося. Здравствуй, Марію, вас правда, Пане з тобою, вічний відпочинок нам з Марлем на цьпані. Добрий Єсо наш Пані. Пані, вислухай молитви наші. Благослови Пані. А душі вірних з Марлем. З покорою і в любові прихилімо наші голови перед Богом на благословення. Господь з вами, обдаруй Боже Твоїм милосердям вірний Твій народ, звільни його від омани старого життя, та дозволь йому вести нове життя у святості через Христа Господа Бога нашого. Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Ідіть у мирі Христові. Ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Молимося до Святого Антоніку, потрібних благодаті нам
потрібних інтенціях наших, за цю нашу парафію, за костюм повшерний, за духовенство, за цілий люд вірний, про мир на світі, навернення грішників, життя вічне для наших померлих. Кирилле Елейсон. Христе, услышь нас. Отче з неба Боже, Сину Откупителю свята Боже, Духу Святий Боже, Свята Тройця єдине Боже, Свята Марію без мази первородного почента, Свята Антоні хвалу м'яста Патри, Свята Антоні приятелю сердечне дитянтка Єзус, Święty Antoni, wierny synu świętego Franciszka. Święty Antoni, mężu świętej modlitwy. Święty Antoni, perło bóstwa świętego. Święty Antoni, linii oczystości. Święty Antoni, wzorze posłuszeństwa. Święty Antoni, zwierciadło cnoty. Święty Antoni, milujące życie ukryte. Święty Antoni, gardzący chwałą ziemską. Święty Antoni, żadnijmy apostoli. Święty Antoni, gotowy na męczeństwo za wiarę. Święty Antoni, filarze Kościoła Świętego. Święty Antoni, przewodniku dusz. Święty Antoni, gorliwy krzewicielu wiary. Święty Antoni, nauczycielu prawdy. Święty Antoni, skarbnico Pisma Świętego. Święty Antoni, niestrudzony w głoszeniu Ewangelii. Święty Antoni, nawracający grzeszników. Święty Antoni, zwalczający występki. Święty Antoni, aniele pokoju. Święty Antoni, odnowicielu obyczajów. Święty Antoni, zdobywający serca dla Chrystusa. Święty Antoni, opiekunie uciśnionych. Święty Antoni, po strachu złych duchów. Święty Antoni, wskrzeszający umarłych. Święty Antoni, odnajdujący rzeczy zgubione. Święty Antoni, chwalebny cudotwórco. Święty Antoni, ozdobo zakonu serafickiego. Święty Antoni, odbierający cześć w każdej świątyni naszego kraju. Święty Antoni, święty całego świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, święty Antoni. Просимо Тебе, Пані, нех поможе людові Твоєму уставічна молитва через зацнего визнавця Твоєго і доктора святого Антоніку. І нех нас учені годними Твої ласки на тим світі, а в пришлим обдаже вічно в радості через Христуса Пана нашого. Кланяємося Тобі, Святий Антоні, великий наш патроні. Просимо Тим покорні, аби з високості своїх пали, хайжав на нас і пришед нам з помоцю. Ти помагаєш всім, хто взивають Твоєго посередництва і прошу по опіки. Не відрзуцай наших кухних просьб, але вспомагай нас в наших тросках і клопотах. Твої чтителі знають святечне ставництво Святого Спаха. В одновезении жертвы сгубьоны, охроним жертв злодеями, опеце над подружуемцами, несению ульки в терпению, хорым, бедным и заклопотам. Зуфностью благами справ, обысьмы деньги Твои опеце, имели завше сильно пьяны, працували над поправом життя и помножением ласки у свенцаемца. Полецай нас, найсвенчим Марии Матце Божией, Который завдячав щепульну помоц в праці для збавлення людей. Ти віж, як славні нас не істесні, віж, найлепі, як і зло, земшем нас отача,
як багато потребуємо Твоєї допомоги. Просимо Тебе, Святий Антоні, аби нас допомагав в житті і керував по доброму Богу. Спирай всіх, хто звертається до Тебе в своїх потребах і тросках. Нех всі відчувають Твою опіку і дознають Твої допомоги, вірюючи в Бога Отця і Сина і Духа Святого.